У Суворовському районі Одеси автомобіль «Мерседес» на великій швидкості злетів з дороги та перекинувся. Авто зупинилось лише після зіткнення з електроопорою. Інцидент стався вранці 10 листопада на вулиці Чорноморського козацтва. Машина повністю перекрила трамвайні рейки у напрямку до селища Котовського. Правоохоронці вважають, що 26-річний водій рухався з великою швидкістю та не впорався з управлінням. Унаслідок ДТП машина зазнала чимало пошкоджень. Водія із травмами забрали до лікарні.